На стелі пам'яті Ірина показує фото чоловіка та його сина від іншого шлюбу. Обидва загинули, захищаючи країну від російських окупантів. Чоловіка син, а це мій чоловік. Разом із донькою та сином жінка бере участь у патріотичному забігу «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Страшна війна, так, але ми от хочемо бігти, ми їх пам'ятаємо, не тільки їх, ми всіх пам'ятаємо, ми допомагаємо, чим можемо. Дай Боже їм здоров'я, сили, наснаги і все буде Україна. На одязі кожного учасника забігу наліпка з ім'ям загиблого захисника та напис «Біжу за героя». Військовий Геннадій служить у 204-й бригаді тактичної авіації. Тут за своїх побратимів. Потрібно пам'ятати тих, хто захищає нас, обороняє мирне небо, наше майбутнє, дітей. Торік легкоатлетичний марафон «Шаную воїнів, біжу за героїв України» був в онлайн-форматі, а нині організатори запропонували учасникам пробігти кілометр 200 метрів проспектом Волі у Луцьку. Це не просто всеукраїнський патріотичний забіг в пам'ять про полеглих захисників України, але він переслідує і благодійну мету. Тобто тут у нас є скринька на реєстрації, де всі учасники мають можливість пожертвувати будь-яку суму, потім всі ці кошти будуть передані на потреби наших захисників. Зареєструвалися для участі майже 500 людей, наймолодшим яких везли батьки, немає року, найстаршим уже за 70. Біжу за свого тата Ющика Валерія. Служив він в 53-й бригаді імені князя Володимира Мономаха. Це приємно і для мене, і добре, що молоді, і взагалі людей тут багато. Для них передусім теж дуже важливо, щоб пам'ять про їхніх чоловіків, батьків і синів залишалася у вдячного суспільства. Так само це дуже важливо для нас, щоб підтримувати морально, психологічно. Ми не є кремлівським агресором, що люди для них це є гарматне м'ясо. Для нас кожна втрата – це велика трагедія і втрата цвіту нації. Патріотична легкоатлетична акція не мала переможців. Це захід, в якому головне участь і шана захисникам. На згадку, кожен, хто фінішував, отримав медаль і диплом. Роман Ковальчук, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».